Слава Богу, брати. Слава Богу. Бог дав нам друге зібратися в Домі Божому. Божа милость, благословіння дає для нас такий благоприємний час. Нас відвідали наші друзі. Це переважно члени церкви із Нової Каховки, яка сьогодні це церква в Росії. Через ситуацію, яку ми всі знаємо, через війну, але дав їм Бог також разом зібратися, і вони вирішили відвідати нас. Слава Богу! Слава Богу поміж нами. Ми будемо мати служіння, брати і сестри будуть служити співом, душами, проповіддю, що Бог покладе на їхнє серце. Ми раді, хай Бог дасть, щоб Божа благодать і Дух Святий наповнили наші серця, щоб Господь був присутній в нашому служінні. Ми про це помолимося Господу, ставши на ноги, просимо Божого тобі, що ти продовжуєш життя наше. Ти даєш нам цю можливість зустрітися перед лицем твоїм. Слава тобі! Ми дякуємо тобі, Господи, що разом ми можемо спільно збудувати цей жертовник слави твоєму святому імені, Бог наш. Слава тобі! І ми просимо, Господи, благослови нас в цьому служінні. Нехай твій Дух Святий скерує серцями нашими, щоб нам відчути присутність твою, пережити твою благодать. Господи, дякуємо тобі за друзів, які нас відвідали, і просимо благослови це служіння. Нехай на славу імені твого буде і спів, і молитви, і проповіді, і все наше спілкування. Нехай, Господи, буде благословенне тобою. Прослався серед нас наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Загальні пісні. 447 українські. Будете стріляти. Я тебе я чекаю.
Thank you.
Остання година. І перед тим, там є написано, не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, тому немає любові очей. І все, що в цьому світі, воно проходить і пройде. Але ті люди, які виконують волю Божу, вони будуть перебувати і жити вічно. Слава Богу! Перед молитвою зачитаю книга Неємії, такі слова, з 4 розділу, 9 вірш. І ми молилися Богу нашому і ставили проти них варту вдень і вночі для охорони проти них. Але юдеї сказали, ослабіла сила носіїв, а сміття багато. Ми не зможемо відбудувати стіну. А вороги наші говорили, не дізнаються і не побачать, як раптом ми війдемо всередину їх і повбиваємо їх і зупинимо роботу. Я не буду далі прочитувати, я думаю, хто читає Слово Боже, ми прекрасно розуміємо, що ці слова, які ворог замишляв проти народу Божого і робив виклик для Неємії, вони його не зупинили. Вони не зупинили і народ Божий. Євреї прекрасно розуміли, і Неємія знав, для якої цілі він призваний, що йому треба виконати, тому що Бог благопоспішив і устроїв його дорогою, коли він прийшов в Єрусалим, щоб відбудовувати стіни, і приступив до цієї роботи, знаєте, ворогу не подобалось. Сьогодні теж ворогу дуже багато чого не подобається, але ми, християни, народ Божий, служителя, ми розуміємо, що все йде до свого закінчення. І як ніколи, треба, щоб ця зброя Божа, вона була в наших руках, цей меч, щоб щит віри був, щоб вода була, браті і сестри, і все, що написано, ви робите, робіть словом чи ділом, робіть в ім'я Господнє. Я прочитав, коли були ці виклики Неємії, щоб зупинити те, що вони запланували, що вже вони робили, написано, що ми молилися Богу нашому і ставили проти них охорону. Браті і сестри, Церква Ісуса Христа, народ Божий, ми живемо вже в 21 столітті. І Христос сказав, коли ви побачите, і почуєте, що відбувається, ми сьогодні бачимо і чуємо, то що каже? Підніміть голови ваші, тому що наближилось ваше вибавлення. Але він говорив, щоб пройти оцей час, то повинно пильнувати, стоять в молитві, стоять на сторожі свого серця. І, брати і сестри, перед нами зібрання, ми вже мали молитву, чули спів. І я не раз так переживав, я думаю, що і ви, коли Бог благословить зібрання, коли Бог дасть помазання братям, які стоять на цьому місці, проповідують Слово, є Слово від Господа, здається, знаєте, і 3 години проходить, і більше, і менше, і здається так, як 5 хвилин. Але буває таке, що так довго тягнуться ті 2 години, коли нема Божого благословіння. І ми читаємо, що благословіння Боже, вони збагачують і печалі з собою не приносять. Хоча на землі стільки горе, сліз і печалі,
Але, браті і сестри, є той, який може підкріпити нас, є той, який може потішити нас, є той, який може зміцнити нашу віру. І саме головне зброя – це Слово Боже і молитва, якою ми можемо перемагати останній час ворога. Ви знаєте, якщо він приступив до Ісуса Христа, коли написано, Христос постився 40 днів і взалкав, і він приступив до Ісуса Христа, тим більше він приступає до нас. І ця боротьба, вона буде на землі, поки ми будемо жити. Але, браті і сестри, у нас є той, і є Слово Боже, яким ми можемо отражати всі ворожі нападки, і у нас є молитва. І по молитві ми багато получали, і будемо получати, якщо ми будемо перебувати в Божому Слові. Ми читаємо за апостола Петра, знаєте, його взяли в в'язницю, Якова умертвили, Якова вже немає, похоронили його. Петро сидить у в'язниці, але написано, що за Петра ревно молилась церква Богу. Хоча стояла охорона, сторожа стояла, але де Бог вмішується, де Господь приходить, ви знаєте, ця його охорона, вона нічого не могла зробити. Бог вивів Петра із того трудного положення, і він прийшов в те місце, там, де за нього молилися. Браті і сестри, нехай Бог благословить нас. Ми зараз почнемо з молитви, відкриємо свої уста, своє серце, призовемо ім'я Господнє, щоб та стіна і та робота строєння церкви Ісуса Христа, щоб воно відбувалося і буде відбуватися, щоб Божі вісники, Божі раби, вони сказали те, що потрібно кожному із нас, а ми, взявши молитовні слова, звернемося до Господа, попросимо Його благословіння, щоб наші руки не опускалися, щоб наші коліна не дрожали ноги, але щоб ми стояли твердо і знали, якщо Бог за нас, то є написано, хто проти нас. Бувало, знаєте, люди виступали, але якщо з нами був Бог і на стороні, ми стояли на Слові Божому, знаєте, ніякі сили, ніякі нападки, ніякі люди, вони не могли нічого зробити того лихого, тому що Господь поборав і ставив свій захист. І тому будемо молитися, щоб Боже благословіння, воно прибуло на цьому собранні, щоб кожна душа, хто переступив поряд цього молитовного будинку, ми відчули, що на цьому місці є живий Бог. І ми читаємо псалми Давида, 120-й псалом. «Піднімаю очі мої до гори. Звідки прийде поміч моя?» Написано, що поміч моя від Господа, який створив небо і землю. Написано, що він не спить і не дрімає, хранящий Ізраїля. Браті і сестри, Бог бачить сьогодні наші серця, нашу дорогу, наше життя. І Він хоче зміцнити нашу віру. Він хоче заговорити до твого мого серця. І ви знаєте, коли Бог говорить через слово, через проповідь, через псалми, через вірші, через пророцтво, ви знаєте, тоді ми відчуваємо, як наша віра зміцняється, як наша віра стає тверда, і ми відчуваємо, що ми не одні, що з нами є Бог. І Він сказав, що я не оставлю тебе і не покину тебе. Тому, розпочинаючи, ми почнемо з молитви, прославимо Його ім'я, призовемо, поклонимося Йому і просимо Його благословення на це зібрання, молимось. Амінь. Yeah.
Боже дорогий, ми приносимо тобі щиро подяку, що в цей день у неділі ти дав нам зібрання, що ми нам будемо в церкві з християнами, з народом і славою. І це служіння Господі. Ми молимо і просимо Твого благословіння, Твого помазання, Твого відкриття, щоб це Слово Боже, Твого помазання молили Святого Духа і розставляли благодать служити народу. А ми вас постояли на сторожі в молитвах і молилися друг за друга, щоб на цьому місці була жива купальня, щоб Слово було від тебе, Господи, а коли Слово від тебе, то там життя, там визволення, там прощення, там спасіння, там оправдання, там мир і спокій, а Боже, ревіння, слава Рахима, Латею, Благодаря, благословити Твоє святе ім'я, і нехай вся слава буде тобі в цьому зібранні, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехайся твоє ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Наш Отець, Син, Дух Святий.
те, що маєш, о Боже дитина, пильнуй, стережи, бо останній вже час, бо ворог слідкує за нами невпинно, з дороги добра хоче збити всіх нас. Як лев, що на здобич постійно чатує, отак християн стереже сатана, він сіті розставив, пастки нам готує, і ціль у лукавого лише одна. Щоб красти, щоб вбити, налити отрути, щоб душі людські у безодні звести. О, як же нам треба обачними бути і віру та святість свою зберегти. Свій одяг, небесний вісон білосніжний, тримай в чистоті, не брудний, не прямуй, бо світлом яскравим у світі цим грішнім і інших від гибелі також рятуй. Нам є за що битись, нам є що тримати і втратить спасіння, повір, можна вмить. Потрібно всі сили свої прикладати, щоб в небо потрапити в ясну блакить. Тримай те, що маєш, Господь тобі каже, хоч тяжкі страждання зустрінеш поті, хоч буде нелегко, Бог вихід покаже, і поміч дадуть його руки святі. За душі людські повсякчас, безперервно, в духовному світі ведеться війна. Пильнуй і молися, служи Богу ревно, за викуп твій сплачена вища ціна. Вдягни Божу зброю, візьми меч духовний, ним є слово Боже, твій компас земний. Воно вкаже шлях у темряві гріховній і дасть тобі силу у час непростий. Тримай дуже міцно вінок свій єдиний, борись щою сили, долаючи страх. На Бога надійся, до смерті будь вірний, щоб вічно з ним жити в святих небесах. Будет солнце светлее, удивительно.
удивительный край неземной красоты. Новое, вечное, чистое, ясное небо тебе стремлюсь я. Там воссияет спасенным, искупленным, верным лицо Иисуса, новое небо, новое вечное, чистое, ясное небо, тебе стремлюсь я. Там воссияет спасенным, искупленным, верным лицо Иисуса, новое небо. Слава Богу! Слава Иисусу Христу! Слава Богу! Я, брати і сестри, мабуть, трошки більше року тому був у вас. Мені дуже сподобалась ваша церква. От, і я декілька ще деталей скажу. Так, загалом брат Олег правду сказав, тут, мабуть, половина це будуть з Нової Каховки, браті сестри, інша половина з різних місць, і з Вінницької області. І ми в Києві в одній церкві якось хтось навчався, хтось працював, всі разом познайомились. Знаєте, ну як буває, в церквах в столиці є місцева молодь, є різні. А так вийшло, що подружилися всі по духу разом. І так спочатку там біля Києва десь поїздки їздили, декілька разів їздили на Рівненську область, одного разу навіть з братом Олегом ми так зустрілися, тоді познайомилися з ним. І так, коли в цьому році новий у нас почався сезон, новий навчальний рік. Так Бог поклав на серце, думаю, треба зібратися і побувати у вас. Так Бог влаштував все, я сам дивуюся, як це могло статись, але по милості Божій ми тут, слава нашому Богу. От, і я, знаєте, ще дві деталі скажу такі, можливо. Я ще в тому зібранні, коли був, я помітив, що у вас всі з Бібліями на зібрання ходять. Правда, я кажу, що ні? Це, да, ну, це дуже кидається в очі, я вам скажу, і дуже приємно. От. І друге скажу, що мені подобається, як у вас зібрання співає. Можливо, ви скажете, ну, у нас зал може не такий великий, так нас добре чути. А насправді, я вам скажу, от, співаємо догальні співи, відчуваю, що всім разом як одною душою співаємо. Слава Богу! І, брат, сестри, я зачитаю книгу Псалмів, відомий вам псалом, 136-й. Трошки деякими розмовами поділюся. Над річками Вавилонськими там ми сиділи і плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи, співу був пісні від нас, там жадали були поневолювачі наші. А веселощі наші мучителі, заспівайте нам із сіонських пісень, як же можемо ми заспівати Господню пісню за них чужинці? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя. Браті і сестри, я раніше, коли читав ці місця, не до кінця розумів, що вони там пишуть, що вони співають, чому вони не співають, чого повісять на вербах свої арфи. Так сталося, що ізраїльський народ, Юдейське царство, спочатку ізраїльське, потім Юдейське, ну, зокрема, це говориться про Юдейське царство, вони були переселені в Вавилонську державу. Вони потрапили в полон, прийшло військо на них, захопило їх і переселили. Так бачимо, що жили вони в гарному місці, жили біля річки. Я думаю, ви знаєте, що там на сході, де є річки, там є життя. Там, де річок нема, там пустиня. І так чомусь Бог потурбувався про цих євреїв, щоб євреї жили біля річки, щоб у них верби там росли. Ви знаєте, що верби не ростуть в пустій землі. Вони там, де річка, біля річки, у нас по березі Дніпра багато верб росте. І, може, росло, я не знаю, може, ще лишилися якісь. І, брати і сестри, ці євреї чомусь, коли їх забирали в полон, я думаю, от минулого разу ми були у вас тут, то ще наша територія там була під окупацією, і ще, я би сказав так, настрій був більш позитивніший, але
Не було на відпочинку багато печальних подій, які відбулися за цей рік, от як тепер два роки. Але, браті і сестри, я помітив, що коли, наприклад, звільнили наш правий берег, і там, де наші батьки жили, село Веселе, село Козацьке, там наші люди жили з нашої церкви члени, і людей почали вивозити. Почали там росіяни обстрілювати з лівого берега ці села, і людей треба було евакуювати. Браття, може там детально розказують, що наші браття, віруючи із, зокрема, там, з Кривого Рогу і з інших міст, приїжджали вивозити цих людей. І от браття, сестри, люди, коли виїжджали, коли у них попала ракета в будинок, не лишилось нічого, вони ще й лишилися. І дивом, я вам скажу, дивом, такі чудесні історії були, що, наприклад, сестра була на кухні в квартирі, а будинок стоїть прямо на березі Дніпра. Дуже гарний вид на із квартири. І кухня виходила до села, а кімната виходила вікнами до Дніпра. І росіяни кидають ракети, вона летить і попадає їй в квартиру з цієї сторони, а вона на кухні. Вона почула якийсь свист і пішла, відкриває двері, ну, з кухні, щоб піти далі. А її назад заштовхує. І вона жива лишилася. Хоч відкриває двері, а там все провалилось. З п'ятого поверха до самого місця. По неї людина склався. І знаєте, Бог зберіг життя. Потім, ну, це сестра, потім її евакуювали, вона вже, ну, на жаль, дійшла в вічність цього літа. Але, брати і сестри, ситуація яка? Коли ці людей, коли цих людей евакуювали, вони, як ви думаєте, що вони брали з собою? Може там такий прицеп чи вагон грузили? Чи може контейнер якийсь? Як ви думаєте? Вони з якимось пакетом виїжджали, з якимось, якоюсь торбинкою. Все, що було, документи якісь, якщо цілі було, то все забирали. І брати і сестри, і собі євреї. Забирають їх в полон і здається, євреї, ну, людей, чому ви забираєте з собою арфу? Навіщо вам музичні інструменти? Ну, тож, заберіть з собою, ну, не знаю, там, ну, документів, можливо, у них так не було, якесь золото, срібло, що-небудь, заберіть з собою, те, що більш корисно буде. Ні, вони беруть музичні інструменти. Але, брати і сестри, знаєте, я вам скажу таку особливість? Скільки увозили музикантів, всі музиканти брали з собою інструменти. Ну, якщо це не піаністи, зрозуміло, що... От, диво таке. Музикант бере з собою інструмент. Ніби здається, ну, для чого тобі там інструмент? Тобі ж треба буде жити, десь на новому місці. Але, брати і сестри, для музиканти інструмент дуже багато значить. Чому? Євреї розуміли, їх забирають в полон, їм там буде тяжко. Але треба буде їм згадати Господню пісню, як тут написано, треба буде їм заспівати ту пісню. А без арфи, знаєте, ну воно не так співається, як з арфою. І вони забирали ці інструменти, і браті і сестри повивозили їх туди, поселилися вони в гарному ніби місці жили. Пам'ятаєте, там навіть коли ці пости приходили, вони кажуть, ми вас поселимо в гарне місце краще, ніж тут. Там вам буде добре, не переживайте. Добре було там євреїв, браті і сестри. Їх там, ну, якщо не враховуючи історію, там, де Естер, Аман, їх особо ніхто не вбивав, ну, коли вони переїхали. Ну, добре їм більш-менш було. Але, браті і сестри, яка особливість? Не співалося. Не співалося євреям в полоні. Вони їм кажуть, заспівайте нам пісню. Ви ж там співали в себе, вас, ви ж гарно співали. Ми ж знаємо, що ви єврейський очі народ. Ви поети, ви і так далі. Але брати і сестри не співаються, йому не повісили свої арфи на вербах. Кажуть, не можна. Не можемо співати все. І вони кажуть, як ми можемо співати Господню пісню за мій чужинця. І така була у них велика печаль. І, браті і сестри, я вам скажу, що я почав розуміти євреїв. Почав розуміти, чому їхнє серце не співає. Тому що бувають такі. Приходить якась звістка, приходить якась така подія, стається в своєму житті. Ну, в нас в той період, у нас і брата дияка, нас сином убили, і мама наша дістала вічність. У мене такий інструмент труба, я думаю, ви знаєте, помітили, я зараз приїжджав з нею. І знаєте, я помітив таку річ, що мама наша дістала вічність 31 грудня, я помітив, що я весь січень, вона лежить в мене, а я не можу взяти руку. Ну, не можу взяти все, ну, ніби здається, я раніше десь якось тяжко це взяв, заграв псалом собі, ну, легко десь в думках прощував його, радість серця з'явилася, а то не можу взяти в руки інструмент. Ніби здається, ну, що тут такого складного, а не можу. Потім, так Богдав 1 лютого, синок мене другий народився, і знаєте, якось трошки легше мені стало. Але все одно якось важко мені було, ну, взяти, заграти, співати. Але потім, ну, ще трошки часу пройшло. І я, брати і сестри, якось читав цей псалом, і я зрозумів, що я так само, як і єврей, ну не можу. Ну не можу, ну важко мені і все. Але потім так Богдан, знаєте, молився я за це, кажу, Господи, ну дай мені верни пісню. Я... Ну важко мені. Знаєте, Господь потихеньку, потихеньку молився, і Господь повернув.
Слава Богу. І знаєте, я хочу сказати такий момент, я потім почав помічати, що коли тяжка подія якась, ну так в сім'ї буває, ми з дружиною разом зберемось ввечері, обговоримо ту ситуацію, бо я серце зжимається, бо я, так скажемо, буває з роботи йду і згадую, як воно було раніше, як зараз. І серце зжимається, так я плачу і по дорозі. І знаєте, один раз були на одній молитві, і Господь так ходить до мене, каже, а я бачу, каже, коли ти йдеш, твоє серце зжимається. Каже, я знаю, про що ти згадуєш і про що ти думаєш. Він каже, прийде такий час, що каже, молись. Я просто відповідь каже, ще будете разом, ще будете друге. Я сьогодні думаю, не вже Господь помічає, що я там йду тихенько собі по вулиці. І знаю, що в мене все це робиться. Знаю про це, слава Богу нашому. І знаєте, хотів би вам сказати, що і зараз оце, що ми змогли зараз зібратися, змогли приїхати до вас. Для мене, брати і сестри, це та сама пісня, коли ти не хочеш взяти арфу із верби, а знімаєш її. Тому що хочеться заспівати Господу пісню. Слава нашому Богу за це. Я вам скажу такий секрет, який я для себе відкрив у своїй сім'ї. Отак от буває приходить, ну от приходить якась звістка там, про братів сестер, когось знову арештували, когось та стадія, кого та стадія. Станемо дружиною, помолимося так. І ніби помолилися, ну почуємо, що Господь почув молитву. А це ж така печаль. Ну така печаль, що просто ну важко і все. І вона мені каже, давай заспаємо пісню. Ну кажу, давай. Починаємо одну заспівати. Давай другу спаємо. Давай третю спаємо. Діти сидять, нам підспівують, ну поспоїмо. Третю, четверту, двоє, п'яту спаємо. Знаєте, браті і сестри, таке враження, що от ми були тут зараз на цьому квартирі, ніби була одна погода, а тут вже інша. Ну от просто все помінялося. І я зрозумів, браті і сестри, що в цьому також є сила, коли ми з вами співаємо Господню пісню. Коли тобі важко зняти арфу з верби, а ти її знімаєш. От просто знімаєш, а ти важко, ти знімаєш. Браті і сестри, знаєте, я думаю, ну чому я християни співаю? Ну, ви знаєте, що Христос співав, правда? Питаю, написано, що воспів за синагору Ілеонську. Я думаю, ну, Христу також колись бувало не так легко. Але він знав, що якщо співати, якщо славить Господа, то браті і сестри приходить перемога. І одного разу почув ще коротенько, один брат свіжий, багатодітна сім'я, служитель церкви, і каже, так, до дружини його приходить брат такий старенький з церкви і розказує, каже, ти сестра, тобі важко, ну, в сім'ї буває, ну, самі знаєте, хто в сім'ї служителів, буває складно дружинам. Вона каже, складно мені буває, хто буде тут захворіють. А він каже, ти знаєш, коли твій чоловік на служінні, то диявол хоче хоч якимось способом його зупинити. Він каже, посилає тобі тяжкі думки, приходить десь хвороба в сім'ю, каже, вона може і вирішиться набагато легше, ніж ти думаєш. Але диявол якісь думки посилає, гнітить тебе, і ти, каже, вже не можеш, не витримуєш. І він так таку думку їй сказав, що, каже, коли тобі так важко, ти, каже, візьми і співай. То що, каже, Господь живе серед славослав Ізраїля. І, каже, коли ти почнеш співати, то ці духи, які там, оці духи злоби піднебесні, які, ти, каже, висять на твою голову, вони свої хати течуть, то що Господь прийде в своїй силі. І ця сестра каже, ну, буває, нема коли слова сказати. Ну, правда, ну, ви знаєте, ну, сім'я, дітки, багато дітей, коли сім'я, це важко, брати і сестри, для дружини. Я думаю, вам не треба це розказувати. Але, каже, я зрозуміла, що я можу співати. І, каже, коли я починала співати, то, каже, в мене в хаті погода повністю мінялася. Каже, дітки мені підспівують, починається радість якась, все інше. І я, брати і сестри, почув підтвердження того, що я в своєму серці зрозумів. Тому, брати і сестри, хотів вам побажати, що коли буває важко, брати і сестри, то згадайте до Господа, співайте Господню пісню, знімайте арфу з верби, хоч це важко, хоч не хочеться, але знімайте. Хай Господь всьому поблагословить. Я вам скажу, що є у нас такий досвід, є у нас такий і результат, такої є практики. Хай Господь нас всьому поблагословить. Thank you.
От боли осуждения еле дышит.
но продолжает на коленях бой и верит, что Господь молитвы слышит. И вот ложитесь спать вечерний час, и безразлично в сон свой окунетесь. В сей миг идет сражение за вас, и вы под Божьей милостью проснетесь. И снова дом, работа и дела, да может и не вспомните о Боге, а сердце пастыря скорбит, как и вчера, не видя вас у церкви на пороге. И боль в душе сожмет в груди сильней, и снова на колени он склонится. Нет, не за дом свой и не за детей, его душа с потерей не смирится. И снова ночь укроет пеленой всю землю, будто темным покрывалом, и упадет на землю боль слезой, когда ты сладко спишь под одеялом. А он продолжит вновь духовный бой, поднимет руки к небесам с рыданием, смиренно своим сердцем и душой. Он твое имя принесет крестовым дланям. В пролом вставать за церковь нелегко, нацелены в то сердце вражьи стрелы. Благослови всех тех, о мой Господь, кто помогает нам дойти до цели. Вы видели слезу служителей? Да нет, те слезы на земле Господь считает. Молитесь за наставников сильней, которые за вас к Отцу взывают. Oh.
Не судите, да не судимы будете, ибо таким судом судите, таким будете судимы. На это место. Христос дал людям на земле небольшое дал право судить. Вынести на решение в некоторых ситуациях судить, рассудить. Но говорит такие слова, таким судом судите, таким будете судимы. И часто бывает тяжело. Тяжело людям разобраться в данной ситуации. По какой причине? По той причине, что не знают окончательно всего, всех тонкостей не знают. И это суд, это такая тонкая, такая скользкая вещь, что нелегко дать правильное решение и правильный конец для всей ситуации дать. А тем более, когда эта ситуация проходила там, допустим, 1000 лет назад, 2000 лет назад, трудно, да, ты не знаешь всего, всех. Все, как просил, ну знаешь поверхностно, что там оно и как. А вот тонкости, почему же так поступили, почему так сделали, что он туда пошел, оттуда пошел, ну, знаете, такие тонкие вещи. Но Христос дал право людям судить. Я так, знаете, тоже думал, рассуждал в своей жизни. Думаю, и Христос дал право людям рассуждать. Рассуждать над некоторыми, над определенными обстоятельствами и брать для себя какие-то уроки, извлекать из данной ситуации, вот для себя вывод, рассудить над ситуацией и смотреть, как так можно было сделать, как нельзя было делать, как лучше, как хуже, для себя. Не осуждать, а вот просто для себя рассудить, вот как бы я сделал, как бы я поступил в данной ситуации. А я хотел бы с вами порассуждать над одним четким человеком, это просто, чтобы мы для себя сделали выводы. Читаю книгу «Судей». 13 глава, с 1 стиха. «Сыны Израилевы продолжали делать злое пред очами Господа и предали Господу в руку филистимлян на 40 лет. В то время был человек из Соры от племени Данова именем Маной. Жена его была неплодна и не рождала. И явился ангел Господень жене и сказал ей, «Вот ты неплодна и не рождаешь, но зачнешь и родишь сына». Итак, берегись, не пей вина и секеры, и не ешь ничего нечистого, ибо вот, ты зачнешь и родишь сына, и бритва не коснется головы его, потому что он от самого чрева матери, от чрева младенцы, будет Назарей Божий, и он начнет спасать Израиля от руки филистимлян». Такое место, мы уже догадались, про кого пойдет речь, написано, что Бог, Израиля, за то, что они отступили от него, Бог предал их в руки филистимлян на 40 лет. Это не кто-нибудь так захотел, или, знаете, Бог. Бог предал Израиля в руки филистимлян, потому что Израиль отступил от Бога. И 40 лет филистимляне угнетали израильтян. Знаете, и 40 лет, может, Израиль, ну, и те люди израильские вот молились, спросили Бога, знаете, но Бог отмерил 40 лет, чтобы эти люди были в рабстве. Знаете, пока 40 лет не прошло, Бог не давал ответ. Но были люди, которые были верны Богу, которые правильно жили в своей жизни, поступали, правильно жили. Потому что мы понимаем, да, что не каждому, ну не каждому так Бог приходил, к этим людям пришел. Не каждому Бог приходил, и тем более с такими обещаниями, с такими делами. Да, говорит, что родится сын,
Пришел до тижня, говорит, ты ни плода не рождаешь, но родишь сына. И он будет назареем моим. Говорит, да, говорит, что не пей вина, там, не чистого, чтобы... Ну, что я думал, я смотрю, чрево матери, назареем Божьим. Знаете, Бог дал такое, ну, я скажу, великое обещание этим людям. И в нем дальше прошло время. И эта жена, эта малой родила сына, которого назвали Самсон. И Бог начал через этого человека, через этого Самсона, избавлять израильский народ от филистимлян. Бог дал ему такую силу, написано, что когда он до него сходил Дух Божий, он такие дела делал, что никто не мог ему противостоять. И мы читаем, да, тут несколько глав пишет про этого человека, и что он делал, как он поступал. Знаете, мы немного прочитаем, подумаем, 14 глава пишет, что этот человек, Самсон, пошел к Фимнафу и видел Фимнафе женщину. Дальше мы знаем, да, что там у них была свадьба, и что Самсон загадывает этим друзьям, да скажу, тем 30 друзьям, сколько там их было, задают им загадку. Я вам задаю загадку, и вот пока будут идти брачные дни, вот вы думаете. Если вы дадите правильный ответ, то я вам этих 30 одежд дам, а если неправильный, то вы мне. И загадал им эту загадку, и они думали, и не знают что, не знают ответ. А Самсон даже загадал загадку, перед тем, что он был этот лев на него вышел, он его того льва там умерпил, и Самсон задал эту загадку, и думали, и не знали ответа, и потом, да, знаем, что они хитростью ту Самсонову, ту невесту, так, чтобы она им дала, чтобы она им сказала ответ, она им говорит ответ, и написано, что в конце этой главы, написано 19 стих, и сошел на него Дух Господень, и пошел он в Аскалон, и убив там 30 человек, снял с них одежды и отдал переменные платья их разгадавшим загадку. И восклал гнев его, и ушел он в дом отца своего. Написано, сошел на него Дух Господень. Он пошел в Аскалон, и там убил этих 30 человек. Я думаю, Самсон, ну ты ж, ну, идет в Аскалон, там лежит филистимляне, убивает там 30 человек. Ну то что, ну пойди ты купи эти одежды. Ну там пройдет время, может возьми у кого-то долг, там потом заработаешь, тогда что долг? Он вперед идет и убивает этих 30 человек. Написано, что он уже задумал, перед, там написано вначале, что он задумал уже филистимлянам мстить. Он задумал им мстить и убивает этих 30 человек. 15 глава нам говорит как? Что Самсон во время жатвы пшеницы пришел Самсон к своей жене, там мы знаем, да, и написано, что 14 говорит, и пошел Самсон, и поймал 300 лисиц, и взял факелы, и связал хвост с хвостом, и привязал по факелу между двумя хвостами, и сжег факелы, и зажег факелы, и пустил их на жатву филистимскую, и выжег, и копы, и нежатый хлеб, и виноградные сады, и масличные. Тот пришел Самсон, так бы сказать, своей жене, тот, а отец говорит, что я уже отдал ее другому, и Самсон шел. Я так думаю, что Самсон думает, ах, так? Ну, то и нахер. Берет, ловит этих лисиц, связывает хвосты их, и все. Подпалит факелы, и все, и вперед, и те побежали, написано, и все, и выжег все. И копные, и жатый хлеб, и виноградные сады, и масличные. Все выжег, что там было, такое им Самсон, так сказать, сделал слово. Выжег все, что там было. Дальше что? Филистимляне смотрят, что такая проблема, что Самсон появился Самсон, который делает нам зло, который делает нам беду. И что, надо эту беду как-то исправлять и решать. И что, давай. Узнали, кто этот Самсон, чем взять, и идут, написано, и тот дом к тому человеку, и сожгли его дом и его жену. И Самсонову, так сказать, эту жену первую. И написано, что и Самсон говорит своему стихе. Самсон сказал ему, хотя вы сделали это, но я отмщу вам самим. Тогда только успокоюсь, и перебил он и голени, и бедра, и пошел за все в ущелье скалы Итана. Эти люди делают Самсону, так сказать бы, зло в ответ, а он им. Вы мне зло, а я вам. Берет им, я не знаю, кому там было, что то за люди, кто ты бил. Написано, что перебил им голени и бедра, и ушел. Пошел, совался в том в ущелье Итана, да? Они ему одно слово, а он им еще больше. Они ему еще больше, а он ему ответ еще больше. Читаем дальше. Начали филистимляне искать, куда что Самсон спрятался. И написано,
Уже 15 стих написано, там уже, как бы сказать, так развязка всей этой истории. Нашел он свежую свиную череп и прижал руку свою, взял ее и убил ее 1000 человек. Филистимляне посылают солдат, приходят, чтобы взять того Самсона, они знали, где он там спрятался, я посылаю туда, и написано, что идет туда те люди, и те, когда Самсон перед ними пристал, написано, что на него входит дух Божий, и те веревки, что он был связан, они падают. Написано, и он берет ту свиную челюсть и убил ею 1000 человек. Представьте, все, ну, 1000 человек, потому что это, ну, не 20, а одну, то что я не знаю, столько было сил не махать той рукой и убить 1000 человек. Так себе, ну, так читай, ну да, ну сам он убил 1000 человек, а подумай, убить 1000 человек, а свиной челюсти. Это ж надо было и силы, и чтоб и тебя не убили, чтобы тебя не зацепили. Говорит, ну, я убил 1000 человек, да, они пришли его взять, а он им в ответ 1000 человек, раз и уложил за раз. Дальше видим, 16 глава пишет, идет Самсон в Газу, увидел там блудницу, вошел к ней. Не знаю, по какой причине он туда вошел, что он там хотел, но... И жители Газы сказали, Самсон пришел сюда. И ходили они кругом и подстерегали его всю ночь в ворота города и таили всю ночь, говоря, до света утреннего подождем и убьем его. А Самсон спал до полуночи, полуночи же встал, схватил двери городских ворот с обоими косяками, поднял их вместе с забором, положил на плечи свои и отнес их на вершину горы, которая на пути к Хеврону. Эти люди думают, ну Самсон вставается в город, зашел в Газу, мы там закроем ворота и все. И с той Газы он уже никуда не денется, там мы его возьмем. И там мы с ним справимся. Написано, что они подстерегали его и закрыли ворота вор. Подстерегали возле ворот, закрыли ворота, чтобы он не ушел. И что написано? Ждали его, чтобы взять. А написано, Самсон спал до полуночи. Спит себе. И не думай дать, что его, даже он не переживает, не заботится о том, что его люди подстерегали, ждут, знал он об этом, не знал, я не знаю. Но написано, что он спал до полуночи. В полночь же встал. Думали люди, что Самсон на городе закроет. Написано, полночь он встал, и эти двери, и с обоими косяками, и заборы, и все, что было, он взял, оттуда все снял. Представляете, снял двери с косяками, все поснимал, за раз, что было, взял и понес. Я думаю, ну да, вот это Бог давал силу этому человеку. И что? Думали люди его взять, ну что? Самсон и Самсон из этой ситуации нашел выход, он из этой ситуации ушел. Написано, и в 16 главе уже напишется, да, что немного дальше мы читаем, что все-таки эти люди, знаете, как они не старались силой этого человека взять, как они не старались, знаете, в каком они месте его подстерегать, как не старались за него споймать, как не старались за него убить, ничего не получалось. Какую бы они силу не применяли, 1000 человек, а те ворота закрылись. Не получается не могу взять этого человека. И что думаю? Силы не возьмем, то хитрость возьмем, да? Написано, да, что Самсон там пришел к этой женщине, у него был. И что те люди филистимские? Да мы здесь, что мы тебе заплатим, а ты им выведай, в чем сила его, да? И что? Самсон не с первого раза, но сдался, да? Хитрость этой женщины к нему подошла, и так все можно сказать, вроде бы так. На первый взгляд, все безобидно, да, ну расскажи, ну рассказал, да и все. Обрезала, наверное, те волосы, которые была его силой, что филистимляне его взяли, выкололи ему глаза, и тот человек на них работал, там, кто его знает, сколько времени на них работал. Да, я смотрю, вот если эту всю историю так проанализировать в общем, да, как эти люди старались того человека убить, взять Самсона силой, хотели идти силой против силы, не могли. Что взяли? Взяли хитрость против силы, и все. Знаете, и Самсон оказался без глаз, и работал от тех людей. Знаете, такая, ну, я не могу человека судить, мы можем рассудить, да, мы можем сами себя рассуждать. Взять для себя вывод из этой всей ситуации. Что если будешь ходить за реком за руку, далеко не зайдешь, рано или поздно, ну, знаете, падение на стих, кто знаете, кто, за реком, так знаете, близко, как можно, за руку ходит, знаете, рано или поздно таких людей разбирает падение. Я думаю, что нам всем
Не секрет, я думаю, что хотим или там не хотим, знаете, нас находят разная информация, новости разные, может, мы новости кто не смотрит, кто смотрит, ну, кто не смотрит, но все равно знаешь, нужно дать информацию, и мы знаем, что на разных углах земли делается, да, какие ситуации там, какие там, что происходит там, что там. Знаете, мы видим, и мы анализируем, и сопоставляя с тем, что мы в Библии читаем, видим, что идет последнее время. Оно уже тут, оно уже, знаете, перед нами, мы в том последнем времени. И дальше мы знаем, что Христос говорил. Какие будут признаки последнего времени? Кто знает? Знаете ли мне признаки последнего времени? Я так тебе думал, ну я думаю, ну каждый себе подумает, и он скажет, так он думал или нет. Признаки последнего времени, что приходит первое, знаете, я скажу, может быть, ну голову мысли, да, войны, голод, землетрясения, военные слухи, знаете, и так смотришь, ну кто из вас пережал войну? Может, старшие люди не знают. Знаете, война это такая штука, ну, нелегкая. Это такое дело опасное и нелегкое, дело страшное. Ну, я не могу так сказать, что война это война, то такое, то мелочь. Нет, это, знаете, такая, ну, серьезная вещь, война, голод, еще страшнее, да, землетрясение, это все такие, ну, такие все вещи, такие страшные, опасные, которые, ну, люди, понятно, боятся их. Знаете, в Евангелии от Матфея Христос говорил, ученикам тоже был просто интересный такой. 24 глава, 3 стих. Когда же сидел он на горе Елеонской, то приступили к нему ученики наедине и спросили: «Скажи нам, когда это будет и какой признак твоего пришествия и кончины века?» Знаете, что Христос говорит? Какая первая причина и какой признак? Написано: «Иисус сказал им в ответ: берегитесь, чтобы кто не прельстил вас». Знаете, ни война, ни голод, ни землетрясение на первом месте не стоит, хотя это, ну, страшные вещи. Знаете, но Христос на первое место ставит такую самую, сказал бы, опасную и страшную причину. Берегитесь, чтобы кто не прельстил вас. Я так думал, а кто будет прельщать? Кто таким занимается? Кто этим будет всем руководить? Кто будет в этом действовать и проявляться? Читаем, Павел писал такого, ну, свое послание Коринфянам, 11 глава. Кто ж прельщал и чья это любимое занятие? Написано: «Но боюсь, чтобы как змей хитростью своей прелестил Еву, так и ваши умы не повредились, уклонившись от простоты во Христе». Мы видим, да, что змей, он первый прелестил, и чем прелестил? Хитростью. Я так думаю, ну, пришел хитростью, а как у него это получилось? Я так думал, размышлял, знаете, и читаем, если мы читаем эту историю с Бодией, да, он такими, знаете, как он его пришел, такими запутанными словами говорил, так он и преподнес вот ту неправду. Хотя дьявол, он пришел, он им преподносит неправду и ложь за правду и дает. Так все завернул в такую бумажку блестящую, красивую, и дает. Дает людям и смотрит, кто берет, а кто не берет. Знаете, я смотрю, что так смотрю на верующих людей, что, знаете, много людей, кто берут. Много кого. Знаете, я так еще думал, а вот на кого, вот именно, в первую очередь, на кого будет враг направлять, чтобы привести. Я думаю, что ему. Знаете, люди, что в этом мире, ему это машину. Неинтересно, они и так, знаете, идут его дорогу, то и протоптую, идут все, знаете, на эту дорогу. Я думаю, а кто, кого он будет в первую очередь прельщать, кого он хочет прельстить? Написано тоже. Евангелие тоже, Евангелие от Матфея, 24 это глава. Четвертый стих. «Ибо восстанут лжехристы и лжепророки и дадут великие знамения чудеса, чтобы привести, если возможно, и избранных». Видно, на кого будет направлено это такое слово привести? На кого?
невіруючих людей вгнати на избранных. А избранных много или не много? Пришло за что там много званых, а избранных? Знаете, избранных мало, и вот этих избранных будет направлено вот это вот привести, преподнести им неправду и ложь за правду. Знаете, и получается у дьявола, прилишая многих людей, знаете, люди впадают в это обольщение, святую жизнь переворачивают с ног на голову, писание переворачивают, знаете, под сюда переводят, там запятые убирают, там ставят точки, знаки вопроса переставляют, знаете, переделывают под себя браки, крестил, они переворачивают все. И вроде живут, ну, вроде Библию читают, вроде бы, ну, вроде бы все так, как, ну, как должно быть. А уже прилишены и в том смотришь уже, и туда, знаете, зажили туда, заехали. Знаете, и те даже люди, которые прилишены этим дьяволом, они даже так, ну, я так думаю, что даже не может, не подозревают, что пройдет время. Ну, не знаю, сколько, знаете, пройдет время, и тот, кто их прилищал, кто им давал ту, так сказать, блестящую бумажку, он станет рыкающим львом, и все дойдет до того, что он будет их поглощать. И это такое страшное состояние, когда враг человека поглощает, а человек уже ничего не может сделать. И это такое состояние, чтобы не дал нас, чтобы кто бы из нас туда попал, к этому врагу впасть, в руку, к его лапе, чтобы он никого из нас не поглотил, чтобы он не прирастил. И Христос видит это все, что будет такое происходить на земле, такие вещи. Он дал людям. Кто не хочет попасть в это обольщение, чтобы его дьявол крестил, он ему сказал, да, что, как Христос сказал, говорит, бодрствуйте и трезвитесь, ибо не знаете ни дня, ни час. Христос говорит, бодрствуйте и трезвитесь, бодрствуйте. Знаете, что значит бодрствовать? Это быть на страже, быть внимательным, чтобы различить, чтобы рассудить, где правда, а где подставная правда, а где ложь. Где, знаете, где враг пытается обмануть, а где истинная правда, знаете, надо быть в это время посидим внимательно, бодрствовать, чтобы, знаете, чтобы враг он нас не пригласил, чтобы нам не пойти той дорогой. Написано дальше, бодрствуйте и трезвитесь. Как трезвиться? Мы сегодня все трезвые, да? Но Библия призывает трезвиться. В самых написано, сам говорит, что в своем псалме, что эти люди, знаете, их на человеческой работе их нету, они живут как хотят. Написано, что их туда же обращается народ твой и пьют воду полную чашу. Где пьют воду и говорят, Боже, придет Господь, не скоро он не видит, а где пьют эту воду, которую враг дает. И написано, что и стают, так я так уже, и мы можем рассудить, что стают пьяные. А где они уже и стают, когда человек пьяный, он как он сможет бодрствовать? Никак. Ему уже все равно, куда ведут, туда идет, куда везут, туда едет. А где все он уже под другим контролем, и он собой не обладает. А где поэтому Бог, Иисус Христос, но сам вам такие слова говорит, не знаете ни дня, ни часа, и поэтому бодрствуйте и трезвитесь, чтобы когда попьет Сын человеческий, чтобы нам не услышать слова, чтобы дети туда в муку вечную, чтобы нам, когда придет Христос, чтобы нам услышать слова, что верный добрый раб, войди в радость своего, то пусть Бог даст нам силу, чтобы мы, знаете, бодрствовали, трезвились и шли за Богом Его путем. Аминь. Дивіться, зараз, я думаю, ви піднімете, добре, ми просто засягаємо псалом 120, добре? Аллилуйя.
не горюй, бо я люблю, люблю людину, тебе люблю, тож не сумуй, я тут з тобою, не здавайся, ще зовсім трішечки пройди, і ти відчуєш серці щастя, і побачиш ти мої світи. Не сумнівайся, тільки віруй, свій час, дитино, я прийду, прийми для себе мою силу. Тобі її сьогодні я даю. Не плач, дитя, і не лякайся, завжди за мене ти тримайся. Я проведу і не залишу, лише зроби у серці тишу. Тоді побачиш ти Христа, який завжди на небесах, який завжди і скрізь з тобою, який не спізниться ніколи. Мені всім серцем ти віддайся, нічого в світі не лякайся. Я спокій дам серед тривог, так промовляв твій вірний Бог. Амінь. Thank you.
Христа,
Yeah.
дорогі зібрання. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Читаю першу книгу Самуїлова, 12 розділ. Хоча знову мені ляло це слово. Є багато що поділитися з вами, правда? Але вас і мудрі браття, Господь Ісус благословляє, навчає вас. А я в скромності свого серця прочитаю таке коротке слово. 12 розділ, 23 вірш, перша книга Самуїлова. Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру та просту. Тільки бійтеся Господа і служіть йому правдиво всім вашим серцем, бо ви бачили, які великі діла вчинив він із вами. Не так давно маленький хлопчик, як до мене перегорнувся, там, де ми зараз проживаємо, так довірило мені дивиться в очі і каже: «Брат Василь, я так люблю, каже, як ви проповідуєте». Мене звати Василь, ну, мені каже. Я така ж, знаєте, аж остану. Дитина оцінила проповідника. Він каже: «Тільки довго». То, браті, сестри мої, знаєте, діти які. Тому, знаєте, розумію це, браті, сестри мої. Щоб не довго проповідувати, так скажу вам, що дало мені знову на серце слово. Знаєте, прийшов блудний син. Я цю притчу беру, знаєте як? Якщо взяти буквально, як людська історія, брат, просто людська історія, блудний син. Хоч вона так і звучить, бо де ну, там можна сказати, чи Ізраїль, там то поганий, там, то Бога десь. Я розумію це. Ну, от якщо взяти людська історія. Знаєте, прийшов блудний син, теля заковувати, хоч все. Пропало в світі, знаєте, і торжество. Ми так часто забуваємо тих старших братів, які щось роблять, які не були в світі. Інколи думаєш, дай їм козенятко чи не дати. Та вроді обідніться, ну а що брати? Козенятко, на що? Пригодиться в господарстві, правда, козенятко? Так думаєш, а блудному сину ти я відкормлена, нема питань, дорогі. Я так з дому їхав і так думав, не знаю, де ми будемо, не знав точно, який буде кінець зібрання, який буде фінал нашої поїздки, нашого знайомства. Але так мені було на серці. Тому, Боже, якщо ти дозволиш говорити слово, попрошу народ Божий помолитися за тих дітей, які вірно служать Господу. І знаєте, браті, сестри мої, завтра їм іти на роботу. Ще дорога до Києва, кому куди. Серед них до вас, щоб ви знали, приїхали і лікарі, і інженери. Сьогодні і фармацевти, і люди інших спеціальностей, водії, будівельники. Приїхали послужити вам, сестрами. Так як могли. Професійні музиканти є серед них. Скажу, що тих, хто пережив окупацію, дехто, декому немає вже куди повертатися, дехто в переживаннях і де так лежало на серце, попросіть вас, щоб ми помолилися за дітей ваших і за наших дітей, за тих, хто служить Богу, щоб хто не йде у світ, хто не бере, батько, дай мені, там я зараз пройдусь там трошки там, розбазарю все, а потім прийду. Бо ми так часто, дорогі мої, о, прийшов. Якийсь, вибачте, лободряс. Лободряс прийшов, дорогі. Ну, вимову ламати. Ну, я не проти, дорогі мої. І на небі радується, і я цьому не проти, пані сестри мої. І ми радуємося. А хто ж проти, правда? Але він киливає, пройде такий, знаєте, і ми всі до нього, ой, прийшов, вернувся, закапав, не знаєш, куди йому, якої кільця в голову заколоть, дорогі мої. А та дитина, яка служила Богу, дорогі мої, саму маличку. Сьогодні навіть приїхав, може ваші діти сьогодні тут служили, я не знаю. А ці сьогодні теж приїхали. І знаєте, думає, що ніколи, та ладно, де ви відділиться, працесте? Заглянуть би в ту душу, глянуть би, що там робиться. Що там, піснічі на вербах,
ті ахви, чи може якісь печаль про це, ніколи не знаєш цього. А питання в них, повірте, про цих дітей дуже багато. Я колись пам'ятаю про сестру моє. Читав так колись і прийшов Йосип до батька. Любив Господа, любив батька, був вірний, пережив страшне. Прийшов до батька, каже, батько, благослови сім'ю моїх. Розрахував. Старший, менший, права рука, ліва рука, все розрахував про сестру. Думаю, так поставлю до батька. А батько бере отак руки. Каже, та не так же ж, батько, ну не так же ж. Батько каже, так. Інколи брать сестра моє, скільки питань, як вони знали, скільки питань у цих дітей, дорогі мої, у ваших дітей, які ходять в зібрання. Заграли ви в ту душу нам, ми такої, ви ж тут блудний син, ой, ти там він ходить, ой, молимося, церква помоліться. А хто помолиться на тих дітей, які в зібрання, які нам служать, грають? Сеньор, вас ще не грали на бандурі в церкві, брать сестра? Може бувало, може ні, правда? Вовсе ні. І ще й на фліті, хоче, на фліті вам заграють, дорогі мої. І ще добре йде, що запасано. Але не в тому річ, дорогі мої. Хочеться, щоб ми самі помолилися. Так мені на серці легло. Не допустити гріха. Перестать молитися за дітей, дорогі мої. За ті, які служать Господу, Богу живому, дорогі мої. І інколи є чорне питання, дорогі мої. Інколи хочеться, щоб було так, щоб батько не робив. А батько небесний чогось так робив. Недавно запросили мене, наша церква, наш брат з нашої церкви, зараз вони живуть в Рокитниці, Київській області, і подзвонив мені, у них дитя народилося, 10 років не було дітей, молода сім'я. Каже, брат Максим, приїдь, помолися. Ну, ми там є браття, кажу, у вас, ну, браття, де, ну, то їх, то і церкви. Вони кажуть, ну, хочу, щоб ви приїхали, ну, наш присвіток. Ну, добре, їдемо до них. І думаю, про сестра моя, скільки це було печалі, 10 років, дорогі мені, просили. І так багато питань. Чому так, Господи? Ну я тобі служу. Я тобі серце віддав, Господи, чому отак руки твої, Господи? Чому отак руки твої, Господи? І знаєте, коли нам нема часу глянути цю душу, цю молоду душу, яка служить Господу, підтримать мене, підбадьорить, глянуть мені в очі. Обняти, щось сказати добре, помолитися. Ми молимо, ну будь зрозуміло, той ж там же, ти лоботрясна десь у світі, ж там же, знаєте, за нього ж треба молитися, правда? А чого за них молитися, а чого? Вони тут, при нас. А може коли дати козенятко за колою про це, то може щось віддати, може. І знаєте, от коли думаєш, чому так ті руки, чому дітей немає, чому я не одружився, чому я не заміжня? А чого, Господи, чи ти пам'ятаєш про мене, чи ти згадаєш про мене, а оті руки, Господи, може отак, а може так. І скільки питань, дорогі мої, скільки, і диявол підходить, починає так бить в притул, дорогі мої, аби встояв. І так думаєш, а хто помолиться? А хто благословить? Хто підтримує, брат, сестра? То ми часто молимося за тих, хто далеко, за тих, хто зайшли далеко. Ми часто до них переживаємо, часто до них схиляємо коліна. Помоліться за цих дітей, дорогі мої, які переживання, які, я знаю, що говорю, дорогі мої, знаю трошки, що говорю. Отож, теж переживаємо, теж життя так, хто я думав, де я, звідки я думав, брати сестра моя, що я поїду знову і холки, що церква розвіється, брати сестра моя, що ці діти десь будуть по місцям, що в цього брата не стане батька і брата. Моя дружина серце стане не видержала, не витримала окупації, померла. Такий удар дітям, всіх плачу, не можу заспокоїти. Хто потішить? Хто зрозуміє про це все моє? Скільки вас переживає, скільки вас дітей? І глянув на ту душу, глянув на те серце, яке каже, Боже, а чого отак? Батько, ну не так же ж, батько! Як би довірити до Господи, я хотів би помолитися за них сьогодні, щоб вони полюбили Ісуса. Щоб вони по-справді полюбили Ісуса. Тому що часто Господь отак їм зору сказали, а чого не знаю? А знаєте, а сказати, Господи, дай їм любов до тебе. Знаєте, браті, сестри, колись в нашій церкві
Пам'ятаєте, був молодий віруючий, знаєте, але я колись не був молодий і теж тільки покаявся. Пам'ятаю, проти що в Луцьку церкву, я в Луцькій церкві покаявся. Тому ще 79-й рік. І так пам'ятаю, зайшов зібрання. Зібрання та Господь наповнив Духом Святим. Алілуя Богу нашому, живий наш Бог, браття сестра. І так пам'ятаю, піднімається брат, починає говорити на інших мовах. А брат Петрові, ну, може, ти читав книгу, і ну, ми дуже близькі, ну, як, знайомі, старші мої браті. І брат піднімається, починає стовповувати. І каже Господь до нас, каже Господь, каже, діти мої, чи до дітей? Іди сюди далеко, до дітей отаких, каже, може робити і отак, і отаке у вас є, і так поступає, і так робить, і отак вичинити, діти мої. І подивіться, я сиджу, мене так не плечі зжимається, голова так в плечі, думаю, Боже, що ж це буде? Зараз Господь, як витягне якусь палку, думаю, ну то таке відчуття, дорогі ми. Ну, Бог буде правий, правий Господь. І так сиджу, думаю, Боже, що ж воно буде? Я тільки покаявся. Тільки перші кроки в вірі мої. І каже, Господь, оте, і те, і те, а потім, знаєте, а потім здається, як п'ятиш по-російськи було просто. І каже, Господь, що же мені делать з вами? Я сижу, думаю, так, знаєте, зцілився, плече, то Боже, ну все, пропало. Вот я таке, і в мене щось, і так не так, і там не так. Потім чую відповідь. Буду по-прежньому любити вас. Буду по-прежньому любити вас. Це батько, дорогі. Алілуя йому. Це батько, дорогі. Люблячий батько. І от коли отак, отак руки, дорогі мої, знаєте, ну, Бог нас любить, коли ми віддаємо кого ми, каже Господь, буду по-прежньому любити вас. А коли Бог от не так робить, як ми хочемо, як важливо його любити все рівно. От все рівно його любить. Любить його всім серцем. Може в тебе в житті не так, брат, сестричка моя. Може в тебе в житті не так. От ти планувала так, думала так, чи думав так. А Господь взяв отак руки поклав. Ти кажеш, не так, батько, не кажеш, а так дивись. А ти кажеш, ну, Господи, мені ж, а що ж робити? І десь приходить такий відчай, думаєш, ах, Бог, ти так, а як ж тебе любити? А Господь каже, дитя моє, я ж тебе люблю, коли ти не так робиш. Ну, полюби мене, коли я щось не так, на твій погляд роблю. То, дорогі мої, це саме важливе для мене. Ходів помолитися Богу за всіх дітей наших. Я ж щиро вам прийшов до всіх так. Глянув на ваше обличчя, дивлюсь, дуже багато молиться. Думаю, мабуть, точно це від Господа слово гляду з дому. Помолиться за вас, прийдіть. Не допустіть гріха собі, чуєте? Не тільки за світ молиться, за Африку і Америку, слухайте. Та треба молитися, хто проти, дорогі мої. А помолиться за того старшого брата, який прийшов з поля. Ну, щось не так розібралося. Він так судимо до брата, прийшов. Треба побратіти, а він нам вже сам таки прийшов, там щось нам не захотів іти. А хіба так можна, а отак, а треба побратіти. Та слухай, та я знаю, що треба радіти, дорогі мої. Але слухайте, а може було трошки глянути на того брата старшого, що з поля прийшов, чоловік, вимучений стомами. А хто йому той козенятку подарує? Хто йому приділить увагу, брат, сестра моя? Дорогі мої, давайте приділяти увагу тим, хто служить Господу, хто вірний Божий Богу, підтримувати і благословляти.